стали на дорогу. Осана голосно кричали, а не запаром і розп'яли. Ті ж самі люди до Христа прибили цвяхами Христа. Ті ж самі люди до Христа прибили цвяхами Христа. Коли ж побачив місто спас, почав казати слізно враз, якби в цей день ти зрозуміло те, що для твого треба миру. Єрусалиме, ходів я так, дітей твоїх як пташенята зібрать, мов пташечка під крила. Та ви цього не захотіли, зібрать, мов пташечка під крила. Та ви цього не захотіли. Тим часом їде на освіт володар неба і землі. Юрба царя царі зустрічає, осанна голосно луна. Так само, що ми вигукуємо сана, а наші вчинки до Христа прибили цвяхами Христа. А наші вчинки Христа прибили цвяхами Христа. Осанна голосно кричали, а не забаром і розп'яли. Воскрес і дав нам майбуття, життя у небі без кінця.